Добрий вечір, шановні друзі. Проєкт «Україна. Музи не мовчать» триває. І ми раді, що ви сьогодні з нами. До розмови про героя нашого концерту насправді досить важко підступитися. Настільки культовим та хрестоматійним він став у сучасній культурі. Він шанований віденський класик. Він герой фантастичних романів та рок-опер. Він божественне дитя. Він гульвіса та марнотратник. Він бренд. Він геній. І все це той самий Моцарт, день народження якого сьогодні, 27 січня, ми відзначаємо разом із усім світом. Моцарт – це 35 років життя, це тисячі кілометрів гастрольних подорожей, це понад 600 музичних творів, а це майже 240 годин безперервного звучання музики, майже 10 діб. Сьогодні ми з вами доторкнемося лише до невеличкої частинки Всесвіту Моцарта. Музиканти зі Львова, Києва та Харкова представлять нам твори Моцарта, що ще не розтережовані масовою культурою,
що звучать зі сцени не так часто, але у яких Моцарт дуже різний, але справжній у своїй радості і у своєму сумі. Твори, які прозвучать просто зараз, написав не той дорослий Йоганн Хризостом Вольфганг Амадей, що у ошатній перуці дивиться на нас із відомих портретів, а восьмирічний Вольфі, захоплений своєю першою гастрольною мандрівкою країнами Європи. Для вас прозвучать чотири клавірні п'єси зі збірки «Моцарт. Восьмирічний композитор» або із так званого лондонського зошиту. «Анданте ре мажор», «Соната соль мінор», «Анданте сі бемоль мажор» та «Алеманда сі бемоль мажор». На сцені Анна Іванюшенко.
Подорож Європою, із якої Моцарт привіз п'єси лондонського зошиту, стала першою у цілій низці творчих мандрів композитора. Але більшість свого життя він повертався додому, до рідного Зальцбургу, міста, яке через багато років зробило Моцарта своїм брендом. Саме у Зальцбурзі для розваги та задоволення двору архієпископа Зальцбурзького Моцарт написав три вишукані дивертисменти. Один з них, фа-мажорний, відкривав наш концерт, а інший, дивертисмент сі-бемоль-мажор, прозвучить просто зараз. На сцені Кирило Бондар – перша скрипка, Дмитро Лисько – друга скрипка, Устим Жук – альт, Дмитро Ніколаєв – віолончель та Іван Лиховид – контрабас.
Зальцбурзькі дивертисменти були написані Моцартом у 16 років. А ось наступний твір поверне нас у часи лондонської мандрівки маленького Моцарта, під час якої він грав і для її величності Софії Шарлотти, королеви Великої Британії. За легендою, її величність не лише вигадала відому всім нам Шарлотку, але й була палкою покровителькою музики та музикантів. Вона була прихильною і до юного Моцарта, а той шанобливо відплатив їй присвятою одного зі своїх творів. Отже, вашій увазі музика гідна королеви. Соната для флейти
віолончелі і клавесина сі бемоль мажор у трьох частинах. На сцені Наталія Кожушко-Максимів – флейта, Дмитро Ніколаєв – віолончель та Анна Іванюшенко – клавесин.
Попри всю різноманітність творчості Моцарта, його головною пристрастю все ж була оперна музика. Остання опера Моцарта «Чарівна флейта» стала першою, у якій композитору вдалося втілити свою мрію – написати оперу рідною німецькою мовою. Це філософська, символічна історія про випробування мовчанням, розлукою, вогнем та водою, які головні герої проходять на шляху до свого щастя. Арія Таміно – цей образ чарівний з опери «Чарівна флейта». На сцені Серхій Леденьов – тенор, Кирило Бондар – перша скрипка, Дмитро Лисько – друга скрипка, Устим Жук – альт, Дмитро Ніколаєв – віолончель, Іван Лиховид – контрабас та Анна Іванюшенко – клавесин. Thank you.
І на завершення нашого концерту Моцарт світлий, Моцарт сонячний, Моцарт домажорний. На доказ того, що у Моцарта флейта завжди чарівна, для вас прозвучить моцартівський флейтовий квартет номер 3 до мажор. На сцені Наталія Кожушко-Максимів – флейта, Кирило Бондар – скрипка, Устим Жук – альт, Дмитро Ніколаєв – віолончель та Іван Лихович – контрабас.
Thank you.